Вітаю, ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні частина 19 розповідей про гетьманів та кошових атаманів України, в якій говоримо про гетьмана війська Запорізького лівобережної України з 1687 року, а з 1704 року після об'єднання лівобережної та правобережної України гетьмана війська Запорізького обох сторін Дніпра, гетьмана і кавалера царського Пресвітлого Величества, війська Запорозького 1687 по 1709 рік, князя Священної Римської імперії з 1 вересня 1707 року Івана Степановича Мазепи Колединського, одного з найвидатніших і найбільш суперечливих політичних діячів України часів Гетьманщини. Тривалий час Іван Мазепа був одним із найближчих сподвижників Петра І. Багато зробив для економічного підйому Лівобережної України. До речі, він другий у російській історії кавалер ордена Андрія Первозваного з 1700 року. За військові заслуги був нагороджений орденом Білого Орла королем Речі Посполитої Августом Сильним. У 1708 році перейшов на бік супротивника російської держави в Північній війні шведського короля Карла XII. За так звану зраду присязі та російському правителю Петру І Мазепа був відданий громадянській карі з позбавленням титулів і нагород, які він отримав від царя. Російська православна церква наклала на Івана Мазепу анафему. Після поразки Карла XII під Полтавою у 1709 році Іван Мазепа мусів емігрувати до Османської імперії та помер у місті Бендери. Ну а тепер все по порядку. Народився Іван Степанович Мазепа у 1639 році у селі Мазепинці на Білоцерківщині, тобто Правобережна Україна, у знатній українській родині. Його батько Адам Степан Мазепа Колединський був сучасником Богдана Хмельницького. З історичних джерел знаємо, що у 1654 році він обіймав посаду козацького атамана у Білій Церкві. Потім залишив службу, а з 1662 року польський король Ян Казимир призначив його чернігівським воєводою. Мати Марина, до шлюбу Мокрієвська, належала до дворянського роду, який свого часу поселився на землях Білоцерківського полку. Батько і мати мали українське коріння, про що свідчить те, що вони сповідували православну віру, як і їхні пращури. До речі, предків Мазепи було нобілітовано ще аж у 1544 році, і вони отримали привілей користуватися старовинним руським, тобто українським гербом Курч, що належав волинській родині Курчів, звідки й вийшли предки Мазепи. Основу цього гербу становить щит, у якому на червоному полі зображені срібні перехрещені посередині вила, що спирається на такий же брусок, тобто мантачук, із загнутими догори кінцями та супроводжується золотими зіркою праворуч та місяцем ліворуч. Понад щитом було зображено лицарський шолом зі шляхетською короною та клейнодом у вигляді трьох страусиних пір'їн. Син Іван ріс в атмосфері української дворянської сім'ї з багатими культурними традиціями. Іван отримав освіту у Київській колегії, а потім у колегії єзуїтів у Варшаві. Службу він почав пажем у пошті короля Яна Казимира. Він багато подорожував країнами Західної Європи, виконував обов'язки королівського посланця у козацькій Україні, брав активну участь у опозиції коронного гетьмана Єжи Любомирського, захисника вольності та шляхетських свобод проти абсолютизму. У 1663 році під виглядом залишення служби у короля осів на Волині у родинному селі і почав збирати прихильників Любомирського серед шляхти, війська та козацтва. Вороги Мазепи поінформували про його дії свого коронного гетьмана Яна Собеського. Тоді коронний гетьман наказав сусідові Мазепи пану Фалівовському стежити за Мазепою, і коли той переслав до жінки Фалівовського листа, що містив інформацію про стан справ в опозиції, листа було перехоплено і передано Яну Собеському. Той наказав помститися Мазепі за його діяльність та будь-що знеславити. Фалівовський запросив Мазепу, який нічого не підозрював, до себе, звелів схопити, роздягнути догола, посадити на коня обличчям до хвоста, міцно зв'язати і погнати коня під три чорти. Одночасно було вигадано історію про амурну авантюру, яка й досі гуляє світом.
Мазепа лише дивом уник загибелі, хоча й дуже постраждав. Після одужання він відправився до гетьмана Правобережної України Павла Тетері, а потім служив у нового гетьмана Петра Дорошенка. Потрапивши до запорожців, він переконує гетьмана Лівобережної України Івана Самойловича зробити його своєю довіреною особою. У 1683 році Іван Мазепа вже генеральний осавул у козаків. 1687 рік регентка юного російського царя Петра I Софія та її фаворит князь Голіцин вирішують здійснити військовий похід проти Кримського ханства. Ну, про свої наміри князь Голіцин чванливо заявляв: «Я йду на Крим, щоб зруйнувати його дощенту, щоб знищити саму пам'ять про антихристів. Ми мусимо перекрити туркам шлях до Криму, там вони побачать, на що здатні християни». Однак уже через кілька днів, коли армії Голіцина та гетьмана Івана Самойловича досягли ріки Кінські води, виникли труднощі. Перед військом стелився безмежний висушений спекотою степ, а над ним здіймався дим пожежі. Хоч ворога ніде не було видно, все свідчило про те, що він запалив траву, аби перешкодити подальшому просуванню армії Голіцина та Самойловича. Відповідальність за невдалий похід повністю лягала на плечі князя Голіцина. Тож своєму наказові про відступ він мусив дати якесь переконливе обґрунтування. І для цього жертвою обрали гетьмана Івана Самойловича, звинуваченого у навмисному підпаленні степу. Після невдалої виправи у Крим у 1687 році Самойлович був змушений віддати гетьманську голову. Зібралася нова Генеральна Рада. У виборах взяли участь усі козаки. Місцем події був берег річки Коломак. На цій урочистій церемонії Голіцин, як повноважний представник Москви, звернувся до козаків з проханням висунути кандидатів. Першим кандидатом назвали ім'я Івана Мазепи. І 25 липня 1687 року наступником Самойловича стає Іван Мазепа, якого підтримав дуже тоді впливовий князь Василь Голіцин. Іван Мазепа мав тоді 50 років, був людиною з величезним життєвим та політичним досвідом. Обрання Мазепи пов'язане було з підписанням нових коломацьких статей. Тобто це основа глухівських статей Дем'яна Многогрішного 1669 року, але з деякими додатками на користь Москви. Ставши гетьманом, Іван Мазепа послідовно зміцнює становище старшини, водночас керовує значну частину своїх особистих прибутків, а він став одним із найбагатших феодалів Європи в той час на розвиток православної релігії та української культури. Він активно підтримує молодого російського царя Петра I, стає його радником у польських справах. Коли Карл XII увійшов до Польщі і на правобережжі спалахнуло повстання Семена Палія, тобто це козацько-селянське повстання під проводом фастівського полковника Семена Палія у 1702-1704 роках. Іван Мазепа намагався переконати Петра I у необхідності ввести війська до правобережжя. Однак 1702 року полякам удалося відвоювати значну частину втрачених земель і взяти Палія в облогу в його столиці Фастові. Саме в цей час у Річ Посполиту вдерся найбільший ворог Петра I – король Швеції Карл XII. Скориставшись замішанням, Іван Мазепа переконав царя Петра дозволити йому зайняти правобережжя. Знову обидві частини Надніпрянської України були об'єднані. На вимогу царя та урядовців Речі Посполитої Іван Мазепа арештував Семена Палія, з яким, до речі, у нього у той момент теж не склалися стосунки, бо полковник зловживав алкоголем і не підкорявся наказам володаря булави. Але з початком Північної війни і першими поразками Петра I останній був змушений модернізувати армію та суспільство взагалі, що призвело до значного зміцнення централізованої влади, під загрозу потрапляла автономія Гетьманщини. Українці змушені були воювати за інтереси царя у далекій Лівонії та Центральній Польщі. Козаки на той час вже суттєво поступалися, перш за все, організаційно, регулярному європейському війську і зазнавали значних втрат. А призначення до козацьких частин російських та західноєвропейських офіцерів та
Проведення реформування козацького війська за європейським зразком призвело до занепаду духу козацтва. Цікавий факт. 21 квітня 1708 року генеральний суддя Василь Кочубей і знатний військовий товариш, противник Івана Мазепи, Іван Іскра, подали Петру І донос з 25 статей на Мазепу. Але цар не повірив і наказав стратити доносчиків, що й було здійснено за вказівкою Івана Мазепи. 14 липня 1708 року було страчено, обезголовлено Кочубея та Іскру в селі Бощагівка за Білою церквою. До речі, маєток Василя Кочубея став власністю Мазепи, правда, ненадовго, до Полтавської битви, яка, за іронією долі, відбулася практично через рік з дня страти, а саме 8 липня 1709 року. Далі, коли Станіслав Ліщинський, тобто польський союзник Карла XII, став погрожувати Україні, Іван Мазепа звернувся до Петра І про допомогу, але той відповів, що він боронився своїми силами. Тож Мазепа дійшов висновку, що він вільний у своїх діях. І дійсно, Петро І порушив угоду аж ще 1654 року, згідно з якою Москва повинна була обороняти Україну від поляків. Гетьман перестав вважати себе зобов'язаним зберігати вірність цареві, Мазепу підтримала більшість козацької старшини. Після зради Мазепи, як це вважав Петро І, гетьманську столицю у Батурині було знищено російськими військами під проводом князя Меншикова, причому було вбито усіх мешканців міста. Про дану подію ви можете переглянути ролик «Батуринська трагедія». Почався небувалий терор на усьому лівобережжі. Вішали, рубали голови, сажали на палю, а перед тим завдавали диявольських тортур. Військо грабувало, гвалтувало, палило. Цар Петро І видав постійно чинний наказ страчувати на місці кожного пійманого запорожця. Полтавська битва поклала кінець намаганням українців відокремитися від Росії. Тікаючи після поразки від переслідування московської кінноти, Мазепа знайшов притулок у Молдавії, де він і помер 21 вересня 1709 року біля міста Бандери. Деякі джерела повідомляють, що Мазепа наклав на себе руки, прийнявши отруту, але достеменно це невідомо. Щодо вшанування пам'яті видатного українського військового, політичного і державного діяча. Багато вулиць в українських містах названо на честь Івана Мазепи. Навіть в Канаді та багатьох штатах США, таких як Міннесота, Пенсільванія, Дакота, є населені пункти з назвою Мазепа. Перший пам'ятник Івану Мазепі в незалежній Україні встановили у 1994 році у селі Мазепинці Білоцерківського району Київської області. Встановлено пам'ятники Іванові Мазепі у Чернігові, Полтаві та багатьох інших населених пунктах України. Навіть є вони і у Румунії, США, Австрії. А в Австралії, у штаті Квінсленд, є національний парк Мазепа. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Якщо сподобалось це відео, воно було вам корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, тим самим підтримуючи український YouTube. На все добре!